обіді з протестувальниками зустрілися представники закарпатської митниці. Кажуть, зокрема, говорили про повернення на Україну тих власників євроблях, які виїхали на пересічку 25 листопада, та повернутися на власних авто вже не змогли. Вони не можуть перетинати кордон в цьому напрямку на в'їзд в Україну на цих автомобілях без сплати митних платежів, але всі невідповідні вказівки зроблені, щоб людей пересаджували на інші транспортні засоби, які є легальні на території країни, і так повертали їх додому. Розказали закарпатцям і власне схему розмитнення євроблях згідно нового закону. Зокрема, розшифрували формулу акцизного податку, яка складається з базової ставки, що залежить від типу двигуна, коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна та кількість років машини. Далі пряма мова з прикладом розрахунку вартості розмитнення. Якщо ми візьмемо Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, 2005 року виготовлення, приблизна митна вартість, орієнтовна, хочу зазначити, це буде 2000 євро. Хочу на прикладі пояснити, яким чином буде застосовуватися ця формула. Акциза, для розрахунку акциза. Прошу звернути увагу. Перше, ми беремо базову ставку в залежності від типу двигуна. Оскільки це Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, то ми беремо 75 євро. Її ми помножуємо на коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна. Оскільки це на 2000 сантиметрів кубічних, це буде коефіцієнт дорівнювати 2. І помножимо його на коефіцієнт, що відповідає кількості повних календарних років, починаючи з наступного року за роком виробництва. Тобто, якщо це 2005 рік, то ми починаємо рахувати з 2006 року до 2018 року включно. Тобто, цей коефіцієнт буде складати 12. І множимо його на понижуючий коефіцієнт 0,5, який тимчасово введено на 90 днів для транспортних засобів бувшого використання. Тобто формула у нас виглядає таким чином. 75 множимо на 2, на 12 і на 0,5. Тобто приблизно під час цих розрахунків акциз на цей транспортний засіб буде складати приблизно 900 євро. Але якщо будемо рахувати всі митні платежі на транспортний засіб Volkswagen Passat двохлітровий дизель 2005 року, то повинні мати на увазі, що ще є мито, яке 10% складає, це приблизно 200 євро, а також податок на додану вартість, який буде складатися з митної вартості плюс акциз і плюс мито. І це буде у нас приблизно 620 євро. Отже, якщо це все скласти, то платежі за цією транспортним засобом у нас буде складати приблизно 1720 євро. Дешевше виходять автомобілі, які їздять на бензині. Варто додати, новий закон передбачає у подальшому й низку штрафів за передачу такого нерозмитненого авто володіння громадянину, який його не ввозив, так само за використання його у підприємницькій діяльності. За винятком випадків, коли в транспортному засобі знаходиться особа, яка безпосередньо возила такий транспортний засіб на митну територію України чи поміщувала його у митний режим транзиту. Передбачений штраф у розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень. Щодо перевищення строку транзиту або тимчасового ввезення транспортних засобів особистого користування та транспортних засобів комерційного призначення більше, ніж на 20 діб, але не більше, ніж на 30 діб, тобто 85 тисяч гривень. Штрафуватимуть власників євроблях і за розкомплектування автівок. За це чекає санкції в 170 тисяч гривень або конфіскація автомобіля. Розпочали митники співпрацювати із поліцейськими. Зокрема, ті мають право зупиняти так звані євробляхи та протягом 180 днів будуть тільки попереджати. Згодом тих, хто не розмитнився, каратимуть фінансово. Протягом 90 днів для акцизу діятиме понижуючий коефіцієнт. Тому тим, хто хоче розмитнити власний транспорт, варто поспішити. Звертатися по допомогу власники машин можуть до брокерів, представників митниці, як у офіційних структурах, так і власне на кордоні.